Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. Сьогодні на Тернопільщині з 9 години ранку почнуть роздавати пакунки малюків. Вчора надійшла перша партія цієї соціальної допомоги, повідомив директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. За його словами, наразі є 247 бейбі-боксів із 772 необхідних. На сьогоднішній день ми маємо отриманих пакунків малюка, це перший транш, 247 пакунків одноразової допомоги, пакунок малюка, це 247 штук. Потреба прогнозована у вересні, складає 772 таких пакунка, які ми очікуємо поступлення найближчим часом. Завтра буде здійснено розподіл цих пакунків малюка. Я думаю, що його адміністрації врушить першим дітям, обласної державної адміністрації врушить першим дітям пакунки малюка особисто. Разом з тим планується розподіл між районами області та містом Тернополя. І відразу ці пакунки будуть розвозитися центрами соціальних служб для молоді за місцем проживання для дітей, які народилися з 1 вересня. Зазначу, набори для новонароджених коштують майже 5 тисяч гривень. Їх отримують усі, хто народився з 1 вересня цього року. Семирічний Максим Лихолад, який травмувався 17 липня під час вибуху газу у Тернополі, повернувся 11 вересня додому із львівської лікарні. Через його стан здоров'я зустрітись із ним нам вдалось лише вчора. На квартиру відвідати хлопчика прийшли п'ятеро тернополян, які робили ремонт 2 тижні у квартирі Максима. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Ми перебуваємо у квартирі Максима Лихолата, яку відремонтували тернополяни. До нього прийшли діти. Зараз Максим покаже свою дитячу кімнату. Кімната моя та нова арена. Мені сподобається стелі в вигляді неба. Організувала тернополян для ремонту у квартирі волонтерка Тетяна Титович. Насамперед, я вирішила долучитися в першу чергу з того, що, напевно, ні одної людини в перший день не було, хто би прийшов до дитини або до батька. Ми залучили всіх людей, хто був у Фейсбуці, в групі. І сюди на цей ремонт потрошки кожним днем долучалося багато людей, ну, приблизно 30 чоловік. Грошей ми десь приблизно витратили біля 60 тисяч. І дещо нам люди дали безкоштовно, там газову плиту, ще хочуть докупити одні люди телевізор. А так все майже ми купляли самі своїми силами. Допомагали робити ремонт тернополянки Любов Сесак та Оксана Гоменюк. Тетя Таня каже, все, вже я зараз зваю таксі. Знаєте, ми його так чекали, але з кожною хвилиною в нас емоції зашкалювали. Ми не встигали, ми ще так мелочах деяких ми не доробили, але ось тут, що він приїде, і хотілося, щоб його зустріти так, як дитину, так як дитину в своїй хаті. Ми надули кульки, ми покидали кульки в його хаті. Бо що дитині потрібен? Ремонт ремонтом, а дитина хоче емоцій. Ну, коли він прийшов сюди, зайшов, я дуже хотіла побачити його очі в першу чергу, як він відкриє двері. Я приїжджала зранку до вечора, поки чоловік був на роботі, працював, я могла бути. Вечором, звісно, мусили їхати додому, вже приїжджала Таня, Люба, вони вже лишалися. Так виглядала квартира після вибуху газу. Відновлювати її розпочали 2 тижні тому. Зараз за Максимом доглядає бабуся Надія Лихолад. Коли я повернулася на квартиру і зайшла в неділю, мені дали ключ. Я по-простому сказати, була в шоці. Я не знала, де я попала, ви розумієте? Тут мені розказували, було по 5, по 10, навіть по 15 людей. Люди, як вони їх організували? Як вони то зробили, я не знаю. Вони просто люди від Бога. Та йдемо на поправку. Побачив з дітьми, більше почав ходити. Ну, але ще він надто слабий. Щоб сказати, що він здоровий, я не можу такого сказати. То, що йому набагато краще, то правда. До Львова через 2 неділі обов'язково той професор сказав, треба шити якийсь пластик. Він сказав, я не вмію пояснити, що то, але він сказав обов'язково, щоб не було тих грубців. Там треба то розрівнювати. Він казав, що ви зі Львовом зв'язані ще на дуже довгий час. Пластична операція на слідуючий рік, але там приїжджають всякі ліктори з-за границі, з Німеччини, з Польщі, з Ізраїлю, з Америки. То він казав, що ми то все питання рішимо, але пластична операція обов'язкова.
Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Зазначив, вибух газу стався у квартирі багатоповерхівки на вулиці Пушкіна, 1 у Тернополі 17 липня. Тоді 7-річного хлопчика госпіталізували в обласну лікарню з опіками. Дитина була у важкому стані. 9 серпня Максима перевели на лікування у Львів. Там йому зробили третю операцію, яка, за словами волонтера Богдана Кіндія, пройшла успішно. Вчора ввечері близько 9-ї години на пляжі Циганка, що на вулиці Білецькій у Тернополі, 52-річна жінка на велосипеді збила жінку-пішохода. На місце виїжджали працівники швидкої. У обох учасників інциденту вони зафіксували черепно-мозкову травму, струс мозку, забої і доправили травмованих в обласну лікарню. Про це нам повідомила диспетчер зміни швидкої допомоги Наталія Джус. Також, за її словами, цієї доби медиків викликали 483 рази по області і 182 рази по місту, в основному через біль у серці і підвищену температуру. Загалом за ніч по місту госпіталізували 15 осіб. А ми продовжуємо наш випуск. І сьогодні у Тернополі відбудеться кастинг для зйомок у фільмі «Мій-янгол». Це українська стрічка, події у якій відбуваються у 1945 роках. Спробувати свої сили можуть і професійні актори, і аматори. Кастинг буде проводитись за адресою вулиця Лисенка, 10. 14 вересня відбудеться кастинг на фільм «Мій-янгол», який буде зніматися суто за українські кошти, які ми зараз будемо краще шукати і виставляти на різних пітчингах. Крім того, вже деякі є ролі головні вибрані. Підбирається хороша команда, залучаються відомі українські письменники, які будуть допрацьовувати самі діалоги і сам сценарій. Також вже вибраний саундтрек до самого фільму, буде виконувати відомий український музикант, музику Андрія Підлужного, слова Ярмуша, нашого відомого тернопільського Василя Ярмуша, слова до цієї пісні. Події відбуваються 45-го року. Це історичний фільм, на базі створений реальних історій. Це і художній фільм. Відкритий чемпіонат Тернопільської області з риболовлі розпочнеться завтра на Каспірському водосховищі у Заліщицькому районі. Наразі зареєструвалась 31 команда з різних куточків України, повідомив президент обласної федерації риболовного спорту Роман Стрілецький. За його словами, змагатимуться в особистому і командному заліку за те, хто більше зловить риби протягом 2 днів. Чемпіонат відбувається 2 дні, субота, неділя. Учасники з'їжджаються з усієї Західної України і не тільки, і з Києва, і з Чернігова, з Одеси. Велика кількість команд очікується. Будуть судді, буде ловити риба, будуть зважуватися риба. Учасники будуть переходити з зони в зону. Буде визначено особистий залік, хто кращий зі спортсменів, і буде так само командний залік, хто кращий серед команд. За добу у Тернополі народилось 12 дітей. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 3 хлопчиків і 1 дівчинка. Про це нам повідомила чергова медсестра Анастасія Борбела. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 8 діток, 7 дівчаток і 1 хлопчик. Про це розповіла чергова акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Це були новини ранку п'ятниці. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ дивіться о 13:30. А наразі мій час в ефірі «Файного ранку» вичерпано. Я передаю слово своїм колегам і бажаю вам вдалого завершення ефіру. І, звісно ж, не менш вдалого і легкого завершення робочого тижня. Як же вона сьогодні нам все бажає? Бо п'ятниця прийшла і вже в понеділок їй не виходити вранці на ефір. Так. Ти відпрацювала чудово, Настю. Дякуємо тобі. Дякую вам за співпрацю. І нашим глядачам я теж бажаю вдалого продовження дня і до зустрічі в ефірі.